8 вересня о 13-й годині у Криничанському районі сталася дорожньо-транспортна пригода. Загинули троє людей водій та два пасажири автомобіля ВАЗ. Ще один пасажир ВАЗу отримав травми. Він зараз у лікарні. За повідомленням поліції Дніпропетровської області, попередньо встановили, що водій автомобіля Мерседес рухався по автодорозі, де встановлені знаки обмеження там ремонтують дорогу. Під час руху він виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся із автомобілем. «ВАЗ». наразі встановлюють усі обставини події і вирішують питання про відкриття кримінального провадження.